Більше 20 водіїв громадського транспорту Тернополя оштрафували патрульні поліцейські за останні два тижні. Фіксували правопорушення навіть у водіїв тролейбусів. Подробиці у сюжеті. В рамках місячника безпеки руху патрульна поліція Тернополя нарешті взялася за водіїв громадського транспорту. Патрульні стверджують, що правила дорожнього руху перевізники порушують часто. Причину вбачають у безкарності. Так, для прикладу, нещодавно зупинили водія тролейбуса, який проїхав на червоне світло із повним салоном пасажирів. Впродовж двох тижнів було оштрафовано більше 20 маршрутних перевізників за такі грубі порушення правил дорожнього руху, як приїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофора чи перетин суцільної лінії. Так, водії тролейбуса, керуючи транспортним засобом з повністю забитими пасажирами, проїхав світлофор на заборонений сигнал. Патрульні поліцейські зафіксувалися, винесли постанову щодо водія транспортного засобу. Самі ж перевізники штрафами обурені. Мовляв, у них тісний графік, тож не порушувати неможливо. У пасажирів думка зовсім інша. Правила для всіх однакові. Це має стосуватися і контролю, та відповідальності. Графіки стислі такі, що то мусиш порушити. А ви коли-небудь порушували правила? Та як буває, всіляко. Всіляко буває. Я собі ненароком. Ви що думаєте? Бачу, що дійсно я нарушаю, але час піджимає, мусиш їхати. Вони що не знають того, то пробує тролей. Це думаєте, поліція не повинна штрафувати? Просто зробити більше умови якісь, що тут. Для автобусів, що за границею, наприклад, є полоса, є все, автобус ніяких пробок не стоїть. А люди спішать, тож автобус, щоб люди везуть, а не там він пісок везе, та й може постояти до обіду. Правильно. Ну, як вони порушують правила дорожнього руху, то треба відповідати за це. А от водії говорять, що в них просто умови такі, що вони мусять порушувати. А які в них можуть бути умови? Умови для всіх однакові для транспорту. Думаю, що потрібно, бо вони собі дозволяють багато чого, що не можна. А ви бачили, як порушують правила? Ну, мабуть, це більше була неуважність, те, що я бачила. Тому що включили поворот наліво, їхали направо, або взагалі прямо і поворот не виключався. Думаю, це була банальна неуважність, але я чула багато, що порушують правила. Ну, я думаю, що це більше від втоми також, бо все-таки складна робота в них. Ще одна проблема громадських перевезень у Тернополі – технічний стан транспортного засобу. Перевізники, виїжджаючи на лінію, дуже часто не в невідповідному технічному стані перебувають транспортні засоби, зокрема, показники світлові, показники поворотів не працюють лижний світлофар, інші такі порушення, при яких перевізник не має права надавати послуги з перевезення. Це також стосується і водіїв таксі, там ще гірша ситуація. Тобто дуже багато водіїв дозволяють собі надавати послуги з перевезення на технічно несправні транспортні засоби. Після оформлення такого правопорушення транспортний засіб відправляють в автопарк, адже він не може використовуватися для надання послуг перевезення.